Всім доброго дня. Сьогодні вівторок. Початок моєї праці стартував зі Стрижавки приблизно в 2 години дня. До цього часу я ждав одну тітку, яка десь рік, можливо, півроку назад залишила в мене речі. Там всякі, ну коротше, вона переїжджала, типу, з місця на місце, залишила речі, там телевізори, там такі якісь 22-го цього діагоналі, ялинки, там декоративні ці, що там на Новий рік ставляться, іскусственні. Коротше, всякий сервіз, там всяку фігню. Залишила, воно в мене велик. Воно в мене було, коротше, десь рік чи півроку, не пам'ятаю точно. Сохранялося там в гаражі, валялося. І тут вона, коротше, рішила це все забрати і переслати собі на нову точку, ну, жилля. І я її сьогодні чекав десь в годин 10. Тобто це, ну, співпадає, виходить, з моїм виїздом. Через то я сьогодні не виїхав в 10. Того, що я чекав її. Вона приїхала дещо пізніше. Потім, поки вони там ще посиділи, коротше, поснідали, погомоніли туди-сюди, коротше, то це все затягнулося до десь першої години дня. І потім тільки я оце все почав вивозити, коротше, і це все почав допомагати їй пакувати. Ну, не пакувати, а везти, типа, і вигружати-загружати. Позвонила клієнтка тільки що, повідомила про те, що вона буде чекати мене не в дворі, а десь там на зупинці в бік нашої поїздки. Чотенько, хоч це і 838. То про що я говорив? Збила вона ж мій запис, виходить. Ця тітка хотіла дати мені, коротше, 500 гривень за те, що я два рази вивіз їй ці шмотки. Ну там від мого дому до нової пошти в Стрижавці десь 3 км. 3 км, потім назад 3 км, потім друга ходка, виходить, ну, опять же, 6 км на круг, і вона мені дає 500 гривень. Я кажу, блін, подивлюсь, чи є здача. Вона, яка здача? Типа, не треба нічого. Я кажу, та як це не треба нічого? Ви що, смієтесь? Кажу, 500 гривень за те, що, ну, типа, я катався за це пару минут. Вона каже, а скільки тобі треба? Я кажу, ну, блін, гривень 100, ну, знаєте, там якісь подружки моєї мами там і так далі. Вона каже, на 200 буде тобі. Я кажу, хорошо. Таке, знаєте, вона вже, скоріше всього, я її вже не побачу, так само, як і там мама моя, наприклад. Вона ж уїжджає десь, Бог його знає куди, з цими віщами. Можна було б взяти цих 500 гривень, але, ну, не дозволяє мені совість так нагліти. Я їй, типу, 100 гривень, плюс-мінус, там, на топливо, на то, що зверху трошки. Все, харе, що це нагліти? Дала 200, ну, то хай буде 200, нічого страшного. Так, десь тут вже моя клієнтка має бути, чи ні? Ні, на слідуючому. Все, я завіз їй і дивлюся в ефір 838, висить замовлення з Стрижавки на районну больницю. Я думаю, чотенько. Беру це замовлення, коротше, з, ну, від садика, виходить, від Стрижавського садика. Тобто недалеко від мого дому. І привіз ось людину в районку і нормально за 160 вийшло. 32 гривні прямує в скарбничку. Вже збір практично закритий. Можливо, навіть сьогодні чи завтра зможу перезутись. І потім з лікарні дивлюся замовлення. Коротше, висить Келицька і автошкола «Сигнал» на Василя Стуса. Дивлюсь, теж чіткий заказ. Це теж по 838 для того, щоб попасти мені в центр. Того, що, друзі, прийшов регістратор. Да, і мені, ну, він ще вчора прийшов, прийшла смс-ка в 10:13. Я перед початком роботи заходжу на розетку, дивлюсь, що нема ще посилки. Ну, думаю, ладно, покатався, коротше, забув. А потім вечором заходжу, а посилка вже була вчора. Збився запис, друзі. Получається, я оце їду, говорю, коротше, а проїхав клієнтку свою. Вона, оказується, не на гроші тут, де я зараз знаходжусь, а на цьому, на космонавтів там, коротше. Я собі їду, тарабаню, думаю, до гроша ще не доїхав до цієї зупинки. А вона, оказується, на космонавтах, коротше. Вона мене побачила, що я проїхав повз, і дзвони опять, збила мені запись, коротше. Дзвони, каже, ви приїхали? Я кажу, сорян, зараз буду.
Коротше, забираємо реєстратор, тестуємо, розпаковуємо, зараз все буде. Висадив дівчину, 63 гривні до сплати було. 12 гривень в скарбничку. Так, хоч тут є купа замовлень, всі діла, але ми їдемо зараз на Гоголя 1 і забираємо посилочку. По-хорошому тут би розвернутися зараз десь, але ладно, вже поїду через Льва Толстого чи через яку там вулицю, не знаю. Коротше, їдемо забирати ріг. Забрав я, друзі, реєстратор. Як писали в коментах, що він приходить з порваною коробкою, це якийсь, ну, треш, типу, дійсно. Не знаю, що це таке. Но... Подивіться, ось. Вона вже надірвана тут. Я не знаю, хто її рвав, хто її їв, хто її кусав. Якась грязна. Сам реєстратор. Ну, пленочка, вроді би, є. Я її не буду знімати. Хай вона буде. Зараз ми її підключимо. Тут якісь царапини вже. Коротше, я не знаю, як так можна відсилати товар. Я кажу їм, цим челікам, що там стоять на розетці. А що, кажу, то ж видно, що коробка порвана, типу. Ми нічого, каже, не можемо зробити з цим. Я кажу, а що, ви можете, каже, написати тільки відзив на, ну, на цей товар, що коробка була порвана. Я кажу, а якщо він не буде робочий там, вони говорять, ну у вас є 14 днів, щоб типу, його поміняти. Ви його відсилаєте, його там тестують в сервісному центрі. Чи він поломаний, чи він не поломаний, коротше, дають висновок і типу отак от. Я кажу, ну окей, ну забрав, а що робити? Забрав, зараз ми його підключимо, протестуємо, чи він хоча б працює, друзі. Бо це ж буде якийсь трешак. Я то читав, знаєте, відзиви. Ну, 4-5 оцінка, багато дуже відзивів. Це ж не маленька оцінка. Правда? Тобто, там цих пару відзивів на що цієї коробки було, ну, я їм не придав, знаєте, уваги. Я думав, що мене це не торкнеться. Ну, як бачите, торкнулося. О, так тут ще навіть USB-виход є. Дополнительний. Так, зелений індикатор загорівся. Це означає, що живлення сюди підходить. І ми включаємо. Включаємо сам реєстратор. Так, включаємо. Загорівся якийсь червоний діод. GT. Всі діла. SD-карта не вставлена. Ось так виглядає запис. І перед, і зад, виходить, здіймається. Так. Карта не вставлена. Треба вставити карту. Буду вставляти я карту, друзі, з свого старого реєстратора. Реєстратора зеркала. Тут карточка на 16 гіг. Ну, для теста, я думаю, піде. Так, цей викидуємо. О, таке рахітне маленьке зеркальце в Ланоса. Я вже від нього відвик, друзі. Ну, його залишимо, хай буде маленьке. Так, карточку треба достати. Щоб достати карточку, у мене є така... Але, в принципі, ногтя можна достати, я думаю. Да. Клац. І все. Є карточка на 16 гіг. Вставляємо її на гарячу, мабуть. Так, а тут є як вставляти. Я вже там щось понажимав. Він сенсорний, виходить. Мені здається, карточку по-другому не вставиш. Ну, отак от воно, вроді би, щось там пружинить легенько. Оп. Закриваємо цей резиновий уплотнитель. Все, не хоче закриватися, ну ладно. Потім закриємо. Так, і що тепер? Треба йти в настройки, дивитися, що там з настройками.
Очистити більше місця на SD. Так, настройки. Давайте я, напевно, буду знімати вже, що я тут нажимаю, щоб вам було цікавіше. Відео. Очистити більше на SD. Ну і як очистити? Настройки. Експозиція, калібрування. Ну і як? Ану. Форматування. Ой, форматувати. Форматування завершено. Так, це ми форматнули. Ага, поняли, тут не просто. Тут 4 строчки настроїк, і всі вони тут по 4. 4 по 4 це 16 таких ось. Так, гучність максимальна, це добре, окей. Потім роздивимося, що це таке. Налаштування часу. Експозиція, версія по. Ну все, в принципі, ми форматнули її. Тепер можна буде нажати, щоб запис пішов. Да, запис уже пішов. Ось ми знімаємо, що тут ми знімаємо. І перед, і зад, виходить. Такий широкоугольний формат, все як положено. І нам потрібно скинути цей файлик на телефон. Що ми робимо? Це понятно, що це фото. Так, а щоб скинути на цей, що треба робити? Наверно, качати якусь програмку. Коротше, друзі, треба роздуплятися в нас цих в інструкції, дивитися, що там як. Друзі, розібрався я з цим регістратором. Я його вже так, дивіться, ось провів, виходить. Ось так я його вчепив. Ось так я його провів. Коротше, заново. Той шнурок, який в мене був до цього, з ось цим реєстратором, що в мене стояв, там я одразу взяв, подивився, почитав, на ньому написано 12 24 вольта і виходна мощність 1000 мА. А для цього реєстратора на тому, ну, на тому типу, устройстві було написано 2000 виходна мощність мА, ну, типу, і 6 чи 8-48 вольт. Тобто розбіжність ось така у вольтажі. Тобто це я навіть не став його, коротше, оставляти. Я його одразу ж протягнув оцей новий, подивився на ці значення. Вони відрізняються, тим більше, ну да, Full HD писати в дві сторони, це треба, ну, нормальне таке питання. Скачав я програмку для того, щоб, ну, скачувати через Wi-Fi з реєстратора відео на App Store, це в, ну, в айфоновському магазині. Я пишу GTR, Dashcam, його немає, так як написано в цьому, в інструкції. То його по пошуку немає. Я почав шукати його через Google. Воно просто називається GT Dashcam, тобто без R. Хоча в інструкції написано R. Ну ладно, Бог з ним. Я його скачав, воно безплатне. Я його установив, я зайшов в нього, дивлюсь, воно показує файліки. Потім, коли я вже це все установив, думаю, протестую, як пише звук. Коротше, ці файліки, я хотів подивитися, відкрити. Заходжу в це приложення, воно вже не відкривається. Ну, тобто, я його запускаю, це приложення. Заходжу, соєдняюся з камерою. Воно оп і вибило, типа. Я думаю, ну якийсь глюк. Заходжу ще раз, воно оп і вибило. Я думаю, ну перезагрузю вже телефон. Перезагружаю телефон, заходжу, оп, вибило. Ну, думаю, переустановлю саме приложення. Переустановлюю приложення, вибило. Перезавантажу, думаю, цей регістратор. Перезавантажую, вибило. Добре, що є другий телефон на Андроїді.
заходжу в Play Market, ну це вже на Android, виходить. Качаю туди цей Dashcam, теж його в пошуку немає, я вже через Google з стороннього сайту качаю APK-шку, встановлюю, коннектуюсь через Wi-Fi, воно не коннектиться. Дуже багато соєднень пише. Ну, думаю, я ж на айфоні зараз присоєднений через Wi-Fi до нього. Значить, більше, ніж 2 не можна. Відсоєдняюсь на айфоні, підсоєдняюсь на Android, заходжу через приложення, у файли, зайшло. Алілуя. Коротше, друзі, ось я пишу відео, і десь через пару секунд переключу уже на реєстратор, як він пише звук. Коли я його тримав в руках і писав відео, потім воспроизводив, там якісь щолкання такі були, клас-клас-клас-клас-клас, і щось непонятно було з цим звуком. Можливо, його зараз не буде. Подивимося, як спереді пише камера, чи щолкає звук, чи не щолкає звук. Подивимося, як з салону пише звук, чи щолкає, чи не щолкає. Наскільки різкі, хороші, ну, типу, рухи там. Бо там пише тільки 30 кадрів в секунду, 1080. Ну, в принципі, більше, ніж достатньо. Я думаю, що в Русі зараз ми протестуємо, як він себе веде. Пробуємо, друзі, як воно в Русі записує. Дивіться, тут по вулиці Магістратській проїдемо. Не дуже швидко, не дуже і повільно. Така середньої якості дорога, трошки трясе, трошки... Ну, коротше, стандартна дорога. Ні брусчатка, ні там соборна, нема ніякого такого постороннього шуму. Як пише перед, як пише салон, по звуку особливо, треба це все буде протестувати. Від закриті вікна, я думаю, взагалі буде все чотенько, а коли буде такий посторонній шум, то, здається, має бути як і скрізь, ну, шум, він і в Агриці шум. От став бусом. Довбодятел. І я тепер не бачу, хто їде з правої сторони в мене. От я от, щоб виїхати, мені треба, бляха, ну реально машина в останню секунду видніється. Ну не зря ж придумали ці правила, щоб не ставати на виїздах. Ну це капець якийсь. Ну я мені реально создавати зараз людям аварійну ситуацію через те, що я не бачу, як вони виїжджають. Ну мені ж теж треба якось виїхати. Коротше, тестуємо, друзі, ось так от, як знімається відео в салоні. Ну, звук, мені здається, буде такої середньої якості, того, що все ж таки це реєстратор, а не камера, там, яка записує звук і так далі. Але, можливо, він може і приємно здивувати. Будемо бачити. Так, що в нас там по замовленнях, друзі? 838, дивимося ефірчик. Нічого немає. Коротше, йде файл уже 2 хвилини. Я його зараз сохраню і покажу вам. Ну, верніше, ви вже його дивитесь, виходить. Да. 2.30 файл йде. Зупинився я, друзі, щоб скинути оці файлики, які я записав, і дивіться, як іде процес. Тобто 190 МБ, ну 200 МБ відео, щоб скинути на телефон. Ну так, трошки треба попотіти, скажімо так. Десь хвилинку почекати, потім ще один файл десь хвилинку. І потім ще з цього корча мені треба перекинути буде його на телефон, того, що в них софт. На, ну, так як я і говорив раніше, що в них софт сирий, вибиває щось, коротше, я ще потестю потім, я не знаю, що, правда, тестити і як його тестити. Вибиває та вибиває, що ти вже зробиш, я не знаю. Придеться ось так, з допомогою таких от костелів, це все робити. Можливо, є якась друга програма, стороння, там, якось айпішники поводити і коннектитись до нього через браузер, там через ще щось, хто шарить, то може підскаже. Позвонив товариш, збив запис. Каже, я тобі збив запис, да? Я кажу, да. Ой, поржали. Коротше, ось так воно ще до сих пор скидає. Ну, хай собі скидає, знаєте, там, цих пару відосів скинути в день, це
принципі, нічого страшного. Ну, я думав, що буде швидше, якщо чесно. Тільки раз і все. Тобто, це ж Wi-Fi, це ж не Bluetooth, там не інфракрасний порт. І мало би швидко скидати. Ну, нічого, хай так скидає. Звідси потім прийдеться, ну, я вже, мабуть, на Google Диск закину тут, а потім вже з Google Диска скину собі на iPhone. Ну, це вже таке діло. Так, а куди воно хоч його скидає, якщо не секрет? Так, файли. Тут 32 гіга пам'яті свої. О, Dashcam. Dashcam. Cut Videos. Нема Cut Videos. Ну, куди ти, що ти? Dashcam. Ось вони. 200 мегабайт і 200 мегабайт. Це ці відео, які я... Це вони вже все? Не підтримується. Коротше, якийсь там формат не підтримується, немає звука. Скоріше всього, що це так, воно там декого в коментарях писало. На айфоні треба буде перевірити, чи є звук в цьому. Ну, в цьому файлі звук є, все як положено, скоріше всього. Просто він не відкривається на андроїді. Побачимо, потестуємо. Сьогодні на цьому, на монтажі все буде видно. Так, поїхали ми з замовленням. Я теж, до речі, став як дебілоїд з виїзду з цієї, з двору. Ну таке, знаєте. Тут не часто хтось виїжджає. Так, коротше, потихеньку сунемося вже в сторону Стрижівки. Товариш попросив мене поїхати ще в аптеку з ним. Того ще раніше треба бути в Стрижівці. Я вже, чесно кажучи, не хочу залишатися в місті. В такий час зараз ці пробки почнуться, ну його в баню. Коротше, я поїхав. Коротше, друзі, як? Напевно, що все ж таки круто, що такий реєстратор. Ну, да, трошки звук, я так тільки що подивився, в нього там якісь посторонні шуми. Ну, вони короткочасні, там щось він, типу, як стара PlayStation, знаєте, там щось підгрузив. Всередині, хто помне. І собі далі знімає. Ну, головне, що звук він пише, знаєте, не тихо. Тобто, місцями навіть супер такий якийсь чутливий мікрофон, то це краще, ніж, напевно, коли він там нічого не улавлює і тихенько все, нічого не чути. Дивлюсь, що немає замовлень в бік Стрижівки. Я вже зараз на мосту їду. Коротше, я так розумію, що будемо шурувати пустячком. Ну, нічого страшного в цьому немає. Пустячком то пустячком. Сьогодні такий день, бачите, типу, забрав реєстратор, поїхав, там, зробив пару цих замовлень, коротше, щось там в копілку попадало. Коротше, та я так розумію, що збір там вже закритий. А навіть якщо там не вистачає там якихось 30-40 гривень, то все. Закритий. І наступний збір вже буде марафонний збір. Пам'ятаєте, якщо в відео, які були перед цим, я говорив про цей марафон, він буде 7 або 10 днів підряд по 8 годин. Саме по 8 годин, виїзд буде приблизно, напевно, десь пів-8-8 ранку, і до 4 будемо сидіти в місті, прям вмирати, але будемо, до 4 часов сидіти. І всі ці кошти підуть на оновлення мого корча 64-гігабайтового, з помощью якого я дуже, виходить, страдаю, коли зберігаю відео в 60 кадрів в секунду. Постійно не вистачає пам'яті. Коли рендериш, ждеш 15 хвилин приблизно і думаєш, а пройде рендер чи не пройде. Того, що наперед воно тобі не може сказати, чи вистачає пам'яті, чи не вистачає. Каже тільки в кінці, тобто 15-20 хвилин проходить, рендер до кінця дійшов, 99-100, і потім воно каже,
щось пішло не так. Ти дивишся, а в тебе, типу, там 15 гіг пам'яті залишилося, але для рендеру цього мало. І ще в тебе там гіг 8 матеріалу, і ще якщо ти там щось не поудаляв, то ти не зможеш нічого зробити і сохранити ось це відео, яке зробив. А відео це там на хвилину, наприклад, якщо більше, ніж 40, то можна навіть 100% знати, що ти його не сохраниш. Того, що ну, 100% в тебе не хватить пам'яті. Того було прийнято рішення взяти телефон хоча б на 128 гіг. З ультрашириком уже, щоб був там режим 0.5. В деяких случаях він треба. Щоб, ну, такий вже буде, типу, кращий телефон, краща якість зйомки. Саме з телефону. Реєстратор, друзі, це реєстратор, але камера телефону, вона все ж таки з мікрофончиком, з всією цією фігньою, вона не дасть того ефекту, що є ось реєстратор. Вроді би дорогий реєстратор купив, він не закриває питання. Зовсім, мені здається. Ну, типу, він треба, він буде як дополнительний контент, але він не закриє ось цього питання, яке я знімаю на телефон, яким я монтую, ці всі ролики викладаю також з нього. Тобто ось для цього і треба, виходить, той телефон. Треба назбирати 10 тисяч гривень за цих 7-10 днів. І цей телефон продасться. Десь, я думаю, за хоча б 1006, може, його хтось візьме. Ну, тупо, ідеально. Я його 4 місяці назад, друзі, купив за 9800. Долар трошки впав, він зараз 8800 в них стоїть. Ну, за 1006 комусь на руки, я думаю, він попаде. Може, це хтось буде з вас. Чіткий телефон, взагалі ноль состояння. Подумайте там, коротше. Що вдалося заробити за сьогодні, то це 223 гривні по 838. Все, більше я нічого не брав, здається. Да. Я вже на Київській і нічого немає в бік Стрижівки і в саму Стрижівку. Коротше, прямуємо ми пустими. 220 гривень, це, коротше говоря, я прокатався, просто, грубо кажучи, забрав реєстратора і, ну, і, типа, нічого не заробив. Таке теж буває, бачите. Що зробиш? Ну, це, ця тьотенька мені збила мій, виходить, графік і все пішло шкереберть. Так то так. До завтра, друзі, що я можу сказати? Вже завтра, напевно, почнеться цей марафон. І будемо бачити, що воно і як воно.